Марш за права людини «Харків Прайд» пройшов у неділю, і це вже не перший прайд, що відбувся у Харкові. Ця акція вважається наймасштабнішою, а подробиці дивіться далі. Головні вимоги учасників «Харків Прайд» – належне розслідування злочинів на ґрунті ненависті, рівний доступ до державних інституцій і освіта без булінгу. Цей марш «Харків Прайд» вже третій. Минулого року ми проводили не класичний марш, а автопробіг відповідно до вимог локдауну. І зараз цей марш ми не міняли вимоги, бо наразі ми не вважаємо, що ми досягли нашої мети. Але цього року ми сфокусувалися на вимозі належного розслідування злочинів на ґрунті ненависті. Це є напади за ознакою сексуальної орієнтації та гендерної ідентичності, вандалізм, побиття, і булінг, і переслідування також. За минулий рік близько 20 таких випадків закидували яйцями, двері, намазували багном замок, зеленкою обливали кров'ю. Проте, за словами Анни Шаригіної, слідство по жодному випадку не відкрито, бо йдеться про відсутність складу злочину або характеризується як хуліганство. Територія, де формувалася колона, була оточена правоохоронцями. Вони за допомогою ручного металошукача перевіряли, чи немає бажаючих приєднатися до ходи заборонених предметів. Колона пройшла від станції метро «Держпром» по проспекту Науки до станції метро «Ботанічний сад». По обидва боки від колони йшли правоохоронці і їхали поліцейські автобуси, не дозволяючи стороннім наблизитися до учасників ходи. Проте відбувся інцидент провокації, коли агресивно налаштований чоловік почав вигукувати гомофобні гасла і спробував вирвати райдужний прапор. Але правоохоронці витіснили чоловіка від колони. За оцінками організаторів, у марші взяли участь до 3 тисяч людей. За офіційною інформацією правоохоронців, учасників ходи було вдвічі менше. Анна Почапська, вечірні новини.